Їде скора помощь, поліція. Тут вже скора помощь. Тут турки запалили костер. Там же турки щось запалили, коротше. Ну, це про Німеччину коротко. Якщо у нас там траву палять, ля-ля-ля, там охоронець якийсь за цим, за порядком. Вже там декілька машин, поліція, пожарка, скора помощь. Без приколу. Вертольот тільки що летів. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Просто во дворі кострик. На дачі во дворі кострик, глянь, що робиться. Величезний наряд. Йолки-палки. О, ще одна. Ля-ля-ля, скільки, там ще їдуть. Ля-ля-ля, ще одна. Кострик в цьому, на дачі, десь за городом. Я вам кажу, був би кострик менше, все одно було б така суєта. Да, ну і плюс, звісно, що за екологією сидять, це дуже добре. Звісно, це ж безспорно. Ну. Ладно, як наче в Україні мінусів нема, правда? Один сплошний плюс. Хоча плюси в Україні насправді дуже жирні є. В тюрму, все.